Відверто з лікарем. Відверто з лікарем. Сьогодні ми продовжуємо говорити про стоматологію з Володимиром Шевчуком. Вітаю, пане Володимире. Вітаю. І тема нашої розмови – брекети. Люди можуть бачити у когось на зубах такі смужечки. Взагалі, що таке брекети? Брекети – це конструкція, з допомогою якої ми можемо вирівнювати форму зубних рядів та положення зубів. А вони бувають різні? Звичайно, брекети є досить різні. Наприклад, лігатурні брекети, безлігатурні або самолігуючі. Також є різні апарати, з допомогою якого ми рівняємо прикус. Також є капи, є лайнери, є трейнери. Велика різноманітність цих всіх апаратів. Лігатура – це резинка, от в даному випадку в стоматології. Якщо ми беремо лігатурні брекети, то дуга, за допомогою якої вирівнюється положення зубного ряду, вона укріплюється на жучку, на зубик на кожний цепляється з допомогою резинки. Якщо ми кажемо, що це самолігуючі брекети, тобто безлігатурні, то резинки немає, а є автоматичний замочок. Тобто це більш сучасний протокол, можна сказати. Якщо брекети лінгвальні, то це брекети стоять не перед губою, тобто щоб оточуючі бачили, а зсередини. Але тут в нас є обмеження, які? Це нижня щелепа, наскільки глибоко вона закривається, тобто яка вихідна клінічна картина, та місце для язика стає менше. А у різних пацієнтів різні по розміру язики. На кожен клінічний випадок є свій протокол. Досить часто, коли пацієнт приходить за брекетами, він отримує спочатку апарат лікувальний, і до брекетів ми підходимо тільки десь через півроку. Часто потрібна підготовка перед брекетами, і не завжди вона заключається тільки в лікуванні зубів і проведенні гігієни. Часто це може бути хірургічна підготовка, міні-операції. Тому остаточним рішенням, який апарат, яка конструкція має бути у пацієнта, буде за лікарем, якого обрав пацієнт. Взагалі, кому показані брекети? На жаль, відсоткам 90 людей. Угу. Але для того, щоб відповісти на це питання, потрібно розуміти, на що ставлять брекети. Брекети ставлять пацієнтам, у яких є неправильне положення зубів. І ці пацієнти діляться на декілька видів. Тобто компенсовані і декомпенсовані. Тобто, якщо грубо розділити пацієнтів на дві половини, то є пацієнти, яким це заважає жити і яким не заважає. Що мають на увазі заважає жити? Це можуть бути естетичні недоліки, це можуть бути якісь звуки або больові відчуття в скронево-нижньощелепному суглобі, можуть бути м'язові болі, можуть бути постійні запальні процеси на яснах. Тобто велика маса факторів, які можуть пацієнта спровокувати на візит до стоматолога. Це моменти спадкові. То якщо у тата з мамою були не досить рівні зуби, то швидше всього у дитини також будуть нерівні зуби. І тоді дитинку бажано привести на огляд до лікаря-ортодонта. А через що ще може розвинутися, от, наприклад, неправильний прикус? Бо він же розвивається не в дорослому віці у людини, а з дитинства? Він закладений з дитинства, а також може бути внаслідок травм. Але якщо ми маємо справу з пацієнтом, у якого це з дитинства розвивається, тобто кістка своя, не затронута ніякими травмами, це одна історія. Якщо ми працюємо з пацієнтами з неправильним прикусом внаслідок травм, то ми маємо в кісті шви, тобто зрощення кістки. І тут же ми будемо говорити не за ортодонтію, а за інші моменти і процеси реабілітації таких пацієнтів. А от, наприклад, такий фактор, як соска в дитинстві, він може спровокувати неправильний прикус або криві зуби? Чи це міф? Соска для чого слугує? Для того, щоб в ранньому періоді життя дитини замінити оцей процес годування. І цей процес має певну тривалість. Не можна кормити соскою до 2 років, до 3 років. Угу. Дитина має використовувати соску по нормам до того, як починають з'являтися зуби. Чому? Тому що у дитини не тільки зубки з'являються, в неї перестраюється і тип ковтання. І якщо дитина використовує соску, то цей тип ковтання до кінця не перелаштовується, тобто ми маємо вже зовсім інші проблеми у пацієнта. Угу. І окрім того, як бонус, ми маємо неправильне положення зубів. Чому? Тому що положення зуба займає соска в роті. Угу. І вона механічно не дає зубу стати на своє положення. Коли доросла людина смокче, то спочатку рідина попадає в ротову порожнину, а потім йде далі у стравохід. У дітей такого немає. Воно зразу заходить у стравохід. Угу. Тобто пропускаючи цей момент, коли ми оце ковтаємо. І оцей механізм, ми не даємо йому правильно перенаслаштуватися. Бажано б, щоб
соска не заважала цим процесам. Є інші механізми порушення. Є палець, який може так само заміняти соску. Ага, смокчить. Так, і не давати зубам займати правильне положення. Коли вчасно цей момент соскою не був прибраний, і дитина захотіла замінити соску, бо їй подобалось чимось іншим, вона знайшла язик або палець. Батьки це не проконтролювали. Чомусь перший зубик з'являється в 6 місяців, приблизно. Останній молочний зуб має вилазити в 2 роки. Це від 6 місяців до 2 років – це той термін, за який мама має перестати годувати. Ми маємо розуміти, що має бути максимальна кількість контактів між зубами. Тобто, кожен зуб в нормі має контактувати з 2 зубами на іншій щелепі. З одним із них сильно, з іншим чуть-чуть. Є тільки 2 зуби, які контактують з одним зубиком. Це передній, нижній і останній, верхній. А от вони контактують по одному антагоністу мають. Всі інші мають контактувати з 2 зубами. Якщо цього немає, це вже неправильний прикус. Чим він шкідливий? Тим, що нагрузка вже не буде рівноцінно розподілятися на всі зуби. Якщо в нас передні зуби виступають вперед, значить задні зуби вже точно будуть перенавантажені. Тому що передні не виконують свою роботу. Вони не відкушують їду. Це погляд на установку брекетів з точки зору максимального змикання, нормальної оклюзії. Класифікація оклюзії, вона досить така велика, але має бути максимальна кількість змикання зубів. І якщо прикус ніби буде неправильним візуально, але буде максимальна кількість змикання, то можливо навіть такий варіант, що пацієнт не буде звертатися до ортодонта, тому що його буде все влаштовувати. Організм компенсує це сам, як зможе. В принципі, стоматолог може візуально побачити, що для прикусу точно потрібні брекети? Чи це стоматолог може побачити, що такий прикус бажано лікувати у ортодонта? Ну от людина зараз слухає нас і каже, ну у мене я дивився там візуально щось не так, але я все життя з цим живу, і що мені від того, що там рівняти їх чи не рівняти? Що може бути, якщо неправильний прикус більшу половину життя? Якщо у пацієнта є велика кількість зубних контактів, тобто нижня і верхня щелепа рівномірно змикається, то м'язи і суглоб мають працювати у злагодженні. Якщо в нас не така клінічна картина і прикус, скажімо так, дуже неправильний умовно, то якась із систем або суглоб, або м'язи будуть працювати неправильно. І в майбутньому це може призвести до стирання суглобів, до патологічних процесів в суглобах, що не можна відновити, не можна вилікувати, можна тільки в хронізацію ввести суглоб. Або м'язові болі. Досить часто звертаються пацієнти не тому, що хочуть вирівняти зуби, а тому, що в них болять м'язи або щолкає сустав. Тобто їх колись турбувало положення зубів, але не сильно. І вони на це не звертали увагу. А от коли пройшов вже другий етап патологічного нашого процесу і дійшов рівень до суглобу, до м'язів, задіювання вони вже прийшли. І зазвичай пацієнти в такому випадку шукають гнатологів. Це ще один спеціаліст, дуже цікавий, а не ортодонтів. Хоча гнатологи – це також можна їх назвати частково і ортодонтом. Частково. Про ортодонтів говоримо в котрий раз. Це дуже вузька спеціалізація. Дуже вузька. Найважчість цієї спеціалізації в тому, що кожен пацієнт, він індивідуальний. Тобто для кожного пацієнта треба розробити свою індивідуальну методику вирівнювання зубів. Навіть правильніше сказати зубних рядів. Чому? Тому що коли ми рівняємо прикус, ми маємо враховувати не тільки зуби. Ми маємо враховувати зуби, ми маємо враховувати суглоб і маємо враховувати м'язи. Якщо ми з цього щось не врахували, що буде? Правильно. Треба буде повторно ставити брекет. То також буває. На ортодонта треба досить довго вчитися. Якщо стоматолог-терапевт, в більшій мірі це рутинна робота, яка вимагає від тебе досить клопіткого такого виконання мануальних навичків, то ортодонтія – це десь 80% роботи відбувається в голові у лікаря. Отже, в принципі, ортодонти – це ті ж самі стоматологи, тільки вони мають профільну спеціалізацію. Всі стоматологи мають профільну спеціалізацію. Але якщо хірурги займаються хірургічними протезами, ортопеди ставлять зуби в вигляді там коронок, мостів, зубні ряди рівняють ортопедичними конструкціями, терапевти лікують, то ортодонти рівняють. Витяг. Ціла ієрархія. Так. В якому віці потрібно ставити брекети? Коли ми говоримо про ортодонтичних пацієнтів, пацієнтів з неправильним прикусом, наша головна задача – донести людям, що брекети не є в основі нашого лікування. Нам треба вирівняти
положення зубів. І рівняти положення зубів можна, починаючи від того, як зуби тільки з'являються в роті. Тобто, умовно, від 2 років можна вже займатися рівнянням положення зубів. Чому з 2 років? Тому що ми, коли прибираємо шкідливі звички, коли пацієнт не смокчує язик, не засовує палець собі в рота, це ми вже працюємо з рівнянням зубів. Ми перешкоджуємо їх викривленню, точніше так. Якщо в нас є якась патологія положення або форми щелеп у дітей там 5-8 років, і зубки ще в нас молочні, то ми використовуємо пластинки. Умовно, ті самі брекети, які можна зняти. Чому знімні? Це важливо, тому що у дітей щелепа росте. Не можна ставити щось фіксуюче на ростущий процес. Коли можна вже точно ставити саме брекети? Саме брекети можна ставити на постійні зуби після 13 років, зазвичай. А в дорослому віці, наприклад, там 40+, можна ставити? Можна. Брекети можна ставити, поки є на що ставити. Ну, от ви сказали на початку нашої розмови, що перед тим, взагалі, як ставити брекети, от треба пролікувати. Звичайно. Зробити гігієну. Так. Що по лікуванню? Яка підготовка перед брекетами? От що таке основне робить вже стоматолог, терапевт? Терапевт. Підготовка до брекетів є наступною. По-перше, треба прибрати всі запальні процеси в ротовій порожнині. Будь-то карієс, чи то гінгівіт, тобто запалення ясен, або ж пародонтит, коли внаслідок неправильного положення зубів запалюється ясна, таке також буває. Нам треба перевести захворювання пародонтиту в хронічну форму препаратами або місцево гігієною, і тоді можна ставити брекети. Після того ми маємо зробити рентген-діагностику, подивитися не тільки візуально на зубки, а подивитися на положення зубів в розрізі, тобто як вони стоять в черепі, в щелепах наших. Подивитися пропорції черепа. Чому це важливо? Тому що є патології зубні, а є патології зубощелепні. І інколи буває так, що просто вирівнюванням положення зубів ми не досягнемо бажаного результату. Приходиться використовувати гнатичну хірургію. Умовно кажучи, або подовжувати, або укорочувати одну із щелеп. Це дуже травматична операція, але вона має місце існувати. Досить мало хірургів, які цим операцією займаються. Але ми повинні оперувати цими знаннями і деяким пацієнтам за необхідності це радити. Ну це не всім, я так розумію. Це менше 1%. Також ми маємо враховувати наявність уражених зубів. Тобто інколи проблема з купченості зубів відбувається через те, що зубкам не вистачає місця. І нам доводиться якісь зуби видаляти. Інколи якісні, здорові зуби. Це та плата за гарну посмішку. Ми шукаємо місце для майбутнього розведення наших зубів по правильній формі щелепи. Але можна використовувати, видаляти погані зуби. Наприклад, якщо зуб дуже сильно вражений карієсом, і ми розуміємо, що в майбутньому там буде велика пломба, велика реставрація, і вона не буде довговічною, то краще такий зуб видалити і на його місце підтягнути інший більш здоровий. Обов'язковим етапом перед постановкою брекетів є видалення зубів мудрості. Чому? Тому що вони так само займають місце. А зазвичай, коли маємо патологію прикуса, це відбувається через те, що щелепа недорозвинена. Мало місця, вона маленька по розмірам. І зубки всі не вміщаються. А якщо є багато пломб? Не страшно. Можна. Звичайно. Треба зняти зубний камінь. Або... Обов'язково. Це навіть не обов'язково. Тобто, коли ми лікуємо ясна, то це і є лікування, це є гігієна. По-іншому ясна лікувати неможливо. Дуже часто, коли пацієнти приходять до нас з харгами на ясна, ми кажемо, ми вам камінь зубний приберемо, і ясна лікувати ми не будемо. Вони вилікуються автоматично. І в більшості випадків це працює. Лікувати саме ясна треба при якихось системних захворюваннях у пацієнта. І зазвичай це є не основною скаргою пацієнта. У когось нирки, знову ж таки, у когось легені, досить багато. Ми говорили, хронічні так, захворювання хронічні додають захворювання. Мікроби. А якщо це локальна проблема, то ми робимо професійну гігієну порожнини рота, всі проблеми відпадають автоматично. А скільки триває це ортодонтичне лікування? Дуже індивідуально. Це носіння брекетів? Так. Зазвичай це 1.5-2 роки. Але якщо при першому ортодонтичному лікуванні не було враховано положення суглобу,
був положення м'язів, їх функція, і пацієнт був недолікований, умовно, то треба буде повторно ортодонтичне лікування, і це вже період носіння брекетів подовжується. А це взагалі болісне ортодонтичне лікування? Все ортодонтичне лікування заключається в тому, що ми змінюємо положення зуба, а зуб стоїть в кістці. Для того, щоб нам змінити його положення, треба його передвинути в кістці. Тому ці процеси не можна назвати безболісними повністю. Вони є досить дискомфортними. Інколи пацієнтам ми назначаємо препарати, знеболюючі. На перші там пару днів після оновлення ортодонтичного апарату. Тобто ми замінили лігатури, поставили іншу дугу, і пацієнтам найбільш дискомфортно перші пару днів. Можна терпіти, можна використовувати знеболюючі. Навіть так. Навіть так. І характер болю, як ми казали в попередній програмі, він досить індивідуальний. Комусь боляче, комусь не боляче. Тому все, що стосується болю, досить індивідуально. І наша задача як лікарів – знайти підхід до кожного. Стоматолог може порекомендувати звернутися до ортодонта. Ортодонт так визначає, що треба робити і як треба робити. Потім пацієнт повертається до стоматолога, стоматолог-терапевт повністю лікує, проводить лікування, так, гігієну порожнини рота. Паралельно ортодонт, стоматолог пише направлення на рентгенівські знімки. Після того відправляє ще й до хірурга. Хірург займається видаленням зубів. Ще й хірург? Ну, видаляти будеш так, хірург. Тобто ортодонтичне лікування – це комплексна робота багатьох спеціалістів. Це не просто так поставити брекети, що я вирішив порівняти. Це такий кропіткий, тривалий і доволі складний процес. Ви будете дуже здивовані, коли я скажу, що ортодонт – не фінальний лікар в цьому списку. А хто фінальний? Дивіться, коли пацієнт ходить з неправильними зубами, зуби намагаються компенсуватися, підлаштувати один під одний і стираються в тому положенні, в якому вони були. Коли лікар-ортодонт вирівняв зуби, ми маємо зуби в правильному положенні, але з тією стертістю, з якою пацієнт собі от наробив. Тобто маємо по факту зуби рівненькі по коренню, по осі зуба, але вони зовсім не рівненькі, якщо на них дивитися візуально. В таких випадках можна ставити або пломбочки. Це досить таке примітивне слово. Ми його не використовуємо, використовуємо слово реставрації. Ми маємо ставити реставрації всіх зубів робити, або там деяких, або перекриття зуби вінірами. Вініри в даному випадку можна використовувати як реставрації великого об'єму. Брекети. Їх треба носити от рік-півтора-два, не знімаючи. Звичайно. Та подальша того... деформація може відбуватися чи ні? Може. Як відбувається процес руху зуба? З одного боку зуба, там де є кістка, в сторону яку ми рухаємо зуб, кістка має розчинитися. Там є клітини, остеокласти, які розщепляють цю кістку. Зуб переходить на це положення і утворюється щілина з іншого боку. Там має утворитися кістка, тобто з допомогою клітин остеобластів. Кістка – це не пластилин, це не глина м'яка. Зуб має поступово переходити своє положення, і кістка постійно руйнується і формується. Тобто після 2 років носіння брекетів в нас є положення зубів, фіксоване саме брекетом, і нестабільна кісткова тканина, нестабільна щелепа. Якщо ми знімаємо брекети і рухаємо кожен зуб окремо, вони ніби рухливі, шатаються дуже сильно. Ой. Без брекетів. Тобто брекети носяться постійно, звичайно. І вони не тільки рівняють зуби, вони ще й шинують зуби, тобто з'єднують між собою. Після цього ортодонти накладують ретейнер. Ретейнер – це зазвичай металева така проволочка, яка прикріплюється в естетично неважливій зоні, тобто з сторони язика або зі сторони піднебіння. І функція цієї ниточки металевої в тому, щоб з'єднати, зокрема, передні зуби між собою, щоб вони не міняли свого положення. Також можемо використовувати і знімний ретейнер. Він менш ефективний, тому що його можна зняти. А пацієнти люблять знімати все, що можна зняти. Так. Так. Тому ми, як лікарі, в свою чергу любимо все незнімне. Тому що якщо ми поставили незнімне, пацієнт точно не буде ходити. І лікування точно буде йти по нашому плану. Получається, зазвичай ми використовуємо і ретейнер і знімний в вигляді капи, і незнімний в вигляді цього саме металевого ретейнеру. Капа носиться приблизно десь рік, а сам металевий ретейнер, як основний, має носитися в 2 рази довше, ніж було ортодонтичне лікування. Це період для мінералізації і укріплення кістки. Ой-ой, це в цілому 4-5 років? Остеогенезу. Ну, да, десь так. Даже біля 6. Тобто це ортодонтичне лікування. І забігаючи наперед, ви в початку нашої програми питали стосовно пацієнтів з віком. То різниця у цих пацієнтів молодих і з віком в піддатливості кістки.
і активністю цих руйнівних та утворюючих процесах в кістки. Умовно кажучи, якщо ми поставили брекети в там 16-17 років, то десь в 28 років пацієнт забуває, що в нього були брекети, він має правильний собі прикус, знімається ретейнер, і пацієнт все життя живе собі з гарною посмішкою. Якщо ми ставимо брекети після 30, то з цим ретейнером людина майбутньому буде ходити до кінця життя. Це не є великим дискомфортом, але це такий утримуючий механізм, який запобігає подальшому викривленню зубів. Але він постійно стоїть в роті з тієї сторони. Так, але дуже-дуже тоненька полосочка. До неї пацієнт звикає там буквально за тиждень, навіть може менше. І вона не заважає? Не заважає. Напевно, в мене немає. Добре, а поки людина носить брекети, а потім ретейнер, у людини ж може бути розвиватися і карієс, і треба буде видаляти зуби, і може ставити коронки, так, імпланти. Коронки ні. Це досить такий вузький проміжок часу, щоб ставити коронки. І коронки являються як постійним протезуванням. Постійне протезування в вигляді коронок, накладок, вінірів і типу того, воно робиться тільки після закінчення ортодонтичного лікування. А якщо ретейнер на все життя? Це не вже не ортодонтичне лікування. А, з ним можна фіксатор? Працювати. Так, це фіксатор. Фіксатор положення, не знімний. Так, ну і наостанок, кому точно протипоказані брекети? Як завжди, в стоматології є протипоказання, і це великі системні захворювання. Онкологія, недостатність ниркова, легенева. Цукровий діабет. Є протипоказанням. Але цукровий діабет в даному моменті є не гострим протипоказанням. Туберкульоз, захворювання крові, які серйозні. Також не можна. Це не все можна. Відноситься до системних захворювань організму. Епілепсія, психоневрологічні якісь вагомі захворювання. Також ні, тому що це хвороби іншого рівня складності. Пане Володимире, дякую за сьогоднішню тему. Продовжимо в наступному ефірі про гігієну порожнини рота. І, як завжди, нагадуємо наприкінці програми, не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся до лікаря. І якщо ви хочете зробити профілактику, нехай вона буде тільки правильною. До побачення. Відверто з лікарем.